Вироблено в Ужгороді. Релокований у Закарпаття бізнес успішно працює. До прикладу, на околиці міста у промзоні розмістили свої потужності підприємці з Дніпра. Перевезли устаткування і обладнання новою поштою у травні. Тепер тут виробляють полікарбонатні та монолітні плити. Наразі кипить робота над завершенням монтажу ще однієї лінії. Працюємо, збираємо лінії по производству полікарбонату. Про якість продукції дбають ось у цій лабораторії, адже працюють як на експорт, так і на вітчизняний ринок. Використовується у будівництві, тобто це теплиці, це навіси, це огорожі, це звукозахисні бар'єри, якщо бачили вдоль траси. Тобто все це наша продукція. Також продукція активно використовується у оздобленні приміщень, це перегородки різні. Монолітна продукція використовується багато в виробництві електроніки. Виробництво практично безвідходне. Ось так виглядає гранула полікарбонату. Це первинна сировина, яку ми закуповуємо у Європі. Також в Україні ці гранули виробляють барвник. Це ми закуповуємо в Харкові. Виробляють барвник на основі нашої гранули. Ми його додаємо для того, щоб придати забарвлення нашому листу. І також використовуємо виробництво. Це вторинна сировина, яку весь брак, що трапляється при виробництві нашої продукції, ми повторно дробимо і використовуємо в нашому виробництві. Тому практично немає відходів. Два десятка співробітників разом із сім'ями перевезли сюди. Орендують для них житло за рахунок фірми. Ще 36 працівників найняли вже тут, в Ужгороді. І це успішний приклад релокації бізнесу, збереження потужностей, робочих місць, а також працевлаштування закарпатців, сплата податків і розвиток рідного Закарпаття. Протягом дуже короткого часу, як ми бачимо, змогло адаптуватися до сьогодення і релокувати обладнання, і вже випускає готову продукцію. Тому дійсно важливо, що і Закарпатська військова адміністрація, і органи місцевого самоврядування, вони йдуть на зустріч таким суб'єктам господарювання і всіляко допомагають у тих побутових моментах і по мірі потреби у тих адміністративних послугах, які вони потребують. Наразі 384 підприємства отримали прихисток у Закарпатті. З них масштабні майже три десятки. 56% – це фізичні особи-підприємці, здебільшого IT-сфери. Край досі у лідерах серед регіонів країни з релокованого бізнесу.